Поліція Київщини викрила чоловіків, які зберігали зброю окупантів на понад 30 мільйонів гривень. Мешканці Бориспільщини переховували зенітно-ракетний комплекс «Тор», уявіть собі, і боєприпаси агресорів. За попередніми даними, цю зброю російські війська залишили під час бойових дій на Чернігівщині, а в ході обшуків правоохоронці вилучили саму установку і дві секції з 8 зенітними ракетами. Ну і за рішенням суду боєприпаси передали на потреби ЗСУ, а фігурантам справи повідомили про підозру. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Ви знаєте, ми от цю новину, ну, з одного боку, якби так, це начебто така новина з кримінальним ухилом, але ми, ну, от обговорювали теж в редакції перед цим, от для чого людям зенітна установка ТОР. Тобто, ну, я ще можна якусь логіку знайти в тому, що, ну, коли там люди якусь, не знаю, зброю там стрілецьку там зберігають, десь вони знайшли її, так, там набої якісь, там, ну, гранати. Ну, це теж протизаконно і, ну, це треба здавати до правоохоронних органів, але, ну, зенітна ракетна, зенітна установка ТОР. Ну, тобто, що вони з нею хотіли чи планували зробити? От. Українці унікальна нація, звісно.